фестиваль, який вже 18-те проходить у нас, це є певна традиція і це такий головний і постійний джазовий фестиваль міста Києва. Справа в тому, що чому я кажу головний? Бо жодний джазовий фестиваль не може похвалитися тим, що стільки років поспіль він проводиться. Фестиваль дводенний, навіть триденний. Вчора було прев'ю фестивалю літературно-музичне в Національному музеї літератури, а два дні суто музичні будуть проходити безпосередньо тут, в Київському національному театрі оперети, де відкрита виставка одного з видатних наших фотохудожників Олега Маковського, де будуть виступати майстри з багатьох країн. В цьому році з 8 країн у нас виступають джазові музиканти. А взагалі за попередні 17 років виступило 855 музикантів з 30 країн. Ну, я думаю, що традиції ми з одного боку зберігаємо традиції, а з другого боку ми створюємо ці традиції. Ну і джазовий фестиваль «Єдність» – це є певна вже київська традиція, яка є усталеною, яка є цікавою, яка є святковою.